Спеціальні навчання відбувалися на базі другого пологового будинку Рівного. Присутні освоювали методику надання домедичної допомоги травмованим та потерпілим в умовах бойових дій. Настав момент навчити людей, показати, як діяти в певних ситуаціях, коли відбувається терористичний акт, або як собі можна допомогти в польових умовах, надати собі самодопомогу до приїзду медиків. Відпрацьовуємо 6 тем. Це надання допомоги травмованим, коли перелами рук, ніг, накладання шин, пов'язок і так далі. В навчаннях взяли участь керівники лікувальних закладів Рівного та їх заступники. Особовий склад невоєнізованих формувань цивільного захисту медичних закладів міста, волонтери, рятувальники та правоохоронці. Сапери групи піротехнічних робіт продемонстрували присутнім навчальні зразки артснарядів, мінометних мін та гранат, які найчастіше знаходять на території Рівненщини. А рятувальники спільно з невоєнізованим складом формувань провели комплексні тренування та показали, як діяти під час пожежі. Наші підрозділи брали участь у гасінні умовної пожежі, яка сталася внаслідок вибуху корпусу будівлі. Автомобіль першої допомоги приймав гасіння пожежі. А також САРМ, наш автомобіль, займався евакуацією потерпілих з зони можливого ураження. Волонтерам та медикам розповіли про заходи безпеки, яких потрібно дотримуватися у зоні бойових дій, якщо вони натраплять на снаряди, міни чи гранати. Аби люди орієнтувалися і знали, що потрібно робити в разі реальної небезпеки. Любов Данча, випуск новин.